Початок листопада 1997 року. У легендарній чаші Nou Camp щойно відлунав гімн Ліги чемпіонів для гравців каталонської Барселони та київського Динамо. Українці от-от відвантажать іспанському гранду 4 сухі м'ячі і напишуть одну з найяскравіших сторінок в історії клубу. Синьогранатові ж той принизливий матч спробують якнайшвидше забути. Мабуть, усі, окрім одного. Саме у тій грі на лаві запасних головної команди Барселони вперше з'явився хлопець, який став одним із символів сучасної Барси. Зараз Месі, Ін'єста, Хаві та компанія виходять на поле позаду нього. Позаду капітана Карлеса Пойоля. Це от одна із давніх фотографій Кантери – футбольної академії Барселони. Саме так. На ній хлопчина Карлес у воротарських рукавицях. На світанку кар'єри Пойоль встиг випробувати усі без винятку ігрові позиції, аж поки не став каталунським еталоном захисту. Ще у дитинстві Карлес не надто цікавився футболом. Він був зірвиголовою. Пуя надав перевагу екстремальним розвагам. Навряд чи батьки-фермери підозрювали, що абсолютна відсутність страху згодом стане візитною карткою гордості усієї Іспанії. Закохатись у гру мільйонів Пойолю допоміг старший брат. Карлес із Полішок обожнював дух суперництва. Тож у новий світ, світ футболу, пірнув із головою. Ентузіазм і повне віддані справі допомогли кучерявому хлопчиську достатньо швидко потрапити до школи Барселони. Пойоль наполегливо турував власний шлях і таки дебютував в умріяному основному складі. То були не найкращі часи Барселони. 5 сезонів поспіль Блауграна не знала смаку медалей чемпіона Іспанії. Мінялися тренери, склад, лідери команди. На останніх редутах оборони водночас залишався Пойоль, який у період кризи виріс із Кантерано в одного з найнадійніших захисників планети. Час минав, і успіхи не забарились. Барселона повернула статус грізної сили, разом із якою Карлес виграв 5 титулів чемпіона Прімери, 2 кубки і 5 суперкубків Іспанії. Тричі піднімав над головою трофей Ліги чемпіонів. У складі збірної Іспанії Пойоль вигравав чемпіонати світу та Європи. Та, що цікаво, до висот, про які інші гравці лише мріють, Карлеса штовхало далеко не сейво медалей, не слава і не гроші. Усе вже згадана жага боротьби. У генах закладене прагнення вичавити із себе все. Лише для того, щоб перевершити суперника. Довести, що ти кращий. І так Пойоль працює у кожному як один ігровому епізоді. Кожен невдалий момент – це лише нагода із подвійним завзяттям реваншуватись в наступному. Кожна невдача – це лише подразник, який мотивує якнайшвидше повернутись і довести, що я можу. За кар'єру 34-річний Пойоль зазнав біля 40 травм. Йому ламали вилиці, він одягав шолом. Йому розбивали брови, зашивали просто під час матчу на бровці поля. Зараз от відновлюється після жахливого вивиху ліктя. Та коли поруч вирує боротьба, Пуї не до болю. Він обов'язково повернеться. Швидко повернеться. І одержимий суперництвом продовжить писати історію Барселони. Історію Карлеса Пойоля.